So. Бляха, ну. А немножко вы. Смешно. 5:40. Ранку выезжаем. Едем в трип. Так, вроде я ничего звук. Ага, я даже забыл. Кошечка. Берем. На месте. Все. Погнали. По домам. Ой, по домам. Да. До речі, типу, що ти завізнились? Вони електричка завізнилась на 25 хвилин наш. Вони зірпення їхали на електричці, а мене завозили на машині. Але все було ок, вони швидко спакувались. Сіли на метро, так поїхали. І приїхали за хвилин 20-15 до відправлення. Ще мені сказали, яку колію приїжджає цей поїзд, і вони вже були тут. Ну, коротше, круто. Могли завізнити. До речі, не забувайте про лайки, так як, ну, я знімаю стріку, це топовий буде відос. Ви там прямо 40 лайків, а краще 50. Я завжди буду старатися так відоси, пускай на час. Ну я і так стараюся, але буду сильніше, так як, ну, школа, розумієте, всі діла. Так. Що за це держиш, що не викинуло? Так в натурі, вон так. Місцевий, ну. Володарі, давай, ну. А я говорив, ладно. Що? Чи ми приїхали в Полтаву, зараз по галушкам виступимо, підемо цього Володіка слухати? Я думаю, так ось так. Ти роботи, як кабанчик, а я бис. Це чисто фільм, поняв? Так, потім, отак потім... люди і пропадають. І потім, це чисто фільм, потім він бере, виходить. Десь 10:30, ну, ладно, сьогодні п'ятниця, не можна. П'ятниця 13. Я знаю. А, не заїхав. A few moments later. Ну, нахрен ти це діло. Он бостро, бодрство. Ми валом дивитися Red Bull Rampage в веломайстерні. На великому екрані. У нас є. У нас є 6 людей. До 10. A few moments later. Ми дивилися Red Bull Rampage, дуже класні обстановці. Там несправедливості знову. Ну так. В оцінюванні, по нашій думці, ну ладно. У Гонтаря нога, хто не стоп ще болить. Так як він відвернув раніше, тому ми приїхали на таксі до будинку. Ну, ми приїхали не до правильного будинку. Ми просто між такими будинками ходили, пропили і знайшли на кілька наш. А что делает кабан 20 часов? 20 часов я бодрствую с 4 часов утра по 12 часов ночи. Все. А я думаю 8 часов. Стоп, ты думал вечером? Дай хрен знает. Much later.
Так, як ви могли бачити, сьогодні ми поїли вже. Я Мілину захав, класно. Там всякі там от йогурти, всякі такі штучки за тебе там прикольно. І все, але момент ми збираємось і їдемо. Ну я вже зібраний. Навіть в захисті. Ну так от. Тут у нас робили. Що, чесно говоря, я подругам перекатав дуже легко. Much later. Накінець-то ми виїхали на дьорт. Якась рада, ну, будівля. Зранку сьогодні забрала посилочку, з'їздили в магаз. Збирались дуже довго, ну поїли, збирались дуже довго, ну і накінець-то поїхали. На дьорт. Центр Полтави. Нормально, не дуже багато людей, ну, ще б і дід хоч мають. Тут два тюбіка спереду, місцеві. Пішали на місцеві, ну що ж, мене докладно їде. Ну, по типу, спереду показую дорогу. А так, як ми їхали сюди, що. У мене навігатора, всі спереді мною, блін. Місцеві носки. Але це дуже гарно. Капець, чекайте. А, так, да, серія? Мне кажется, серию можно сделать. Вы без круто, да, делаете? Не, я делаю круто. Ты круто делаешь, да? Ну, я делаю, да. Топ, чекайте. Степавчик, линия. Блин, а линия вроде бы правда. Мазика та, блин. Это спальня, не? А, вот сюда вот можно приехать туда. Все, греемся, эти разумные. Вот солнышко на степав. Все на линию. Тут трелики. Тю, это кайф максимальный. Ти що? Трейлер кайфовий був, будемо тут зависти. Ну, та я думаю, Катаві можна, кстати. Ну, зараз, як ми стоїмо, скажемо, вроді не так вже було. Топ, ти що? Ну, типа, да, зараз. Чекайте просто це. Дерев'яні величезні скули, це кайф. Максимально, давай сюди вернемося. Ми сюди трошки. Це столик. Блін, дуже хотілося б лінію попригати. Але я знаю, як розумію, зараз не працює. Та я навіть зараз її постановив. Якщо чесно. Так. А це що, це спальня чи ні? Це спальня, це спальня. А, це спальня. Ні, так ти подивись далі. Це не певно, що я це спальня. Там якась маленька лінія. Ну, може вона далі. Ось спальня. А, і далі мені лінія пішла, але вона зараз не працює. Ніфіга. Величезний тут цей трамплін. Тут ще міні-лінія. І все? Чи що? Ну, великі трейли це. Ой, велика лінія це офігенно. Дуже хотілося б її пропрыгати. Але мене все розповідає. Маленьких працює, і спайн. Топ. А ви нам мені теж. Так ми збентуємо відео просто Полтаву. Так, тільки що приїхали без камери, на жаль, перший раз. Ну, паровозиком я майже все зразу проїхав. Ну, зараз буде з камерою, другий вже приїхав. Зараз буде ракурс до цих кабанчика, чи на? Бляха-муха, опять я перелетел.
Так, а я на должен до встречи ехать. Что не дело, я не прыгнул, не залетів трансфер. Спасибо на лаврах. Кабанчик поїхав, Степа перший раз. Кабанчик ще раз. Ну, шансів багато. Later. Красота. Короче, сидим сьогодні на дірти. Знову останній день, сьогодні ввечері на поїзд. Ну, майже 7 годин. 4 години, всі зустрінемося з місцевими типами. Та й поїдемо. Зібралися сьогодні, бо я довго збирався. Ну, короче, зібралися, хан ти піднав. Це капець, після тої горочки такі руки забиті. Чувак, аж порозовіли, поняв? Да. І ми вже на дертах. Да, не пройшло і півгодини. Як я зачитую. Я шлем не застегнул. Друга спробуй, так как у него шлем. Раунд 2. Тимофей, быстрее. Попытка третья. Let's go. Вот так. Слушай, первый прилетает в флаж. Уже едем мы додому, ну, на поезд. Классно провели час. Сегодня катнули на трейлах. Паровозиком. Ну, як і вчора, непогано. На степапі, ну там є ще одна фігура степапі. Саме для трюків, тому що вчора. Я вчора там просто півдня пробував, сьогодні, ну весь день. Трошки ми покидали на тарілах півгодини і все. Весь день, що ми були на дюртах, весь цей час я пробував. Трибер спін. У мене не вийшло. Кабан дуже-дуже молодець, він конкретний, красава просто може. Він зробив сімеро. Пан так нападався. Що ти, від вестибулярки, да, були чи все? Я думаю, що можна проїхати. Із-за чого? Із-за вестибулярки? Ти, типа, не знаєш що, да? Не. Капець.
Ну, вроде гарно. Пойдем в Орску. Let's go. Ну скоро уже через 1:20 выходить будем, понял? По солнцу. Подожди. 1:20 или 1:20? 1:20. Нахрен ты меня снимаешь? Да. Зараз тільки що проїжджали Дністер через річку. Я в шокі. А как это понимать? Я думал, что туда и назад одинаково будет по времени. Почему так? А так мы туда набагато їдемо. Почему? Не знаю. Мы уже едем, получается, на 20 часа больше туда, чем Полтава. Будем ехать на 20 часов. Ого. Может, какие-то, не знаю, работы там. Не знаю. Это водила подводит, короче. Вась. Зачем нас снимать? Вась, ми виходимо. Як ти міг не бачити, що ми поїхали тільки що по Києву? Ти не бачив будинки? Всі мене банкнули. Як ти міг так повестись на цій тімці? Коротше, ми вивели з поїзда. Кабана. У нього половини байка випало. Так, песню вот так хэл. Не обсерва. Что, я виноват, что ты взял не чехол, а подстилку тупую? Ну, Вась, дареному коню в очи не дивлюсь. Вышли мы тут, просто lovely weather outside. Ну, так аж. Степан Викторович. Собственно, персоной.